Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. І сьогодні ми будемо говорити про Шевченка, якого ми, можливо, і трошки там знали, і не знали, або знаємо не до кінця. Ну, для мене, наприклад, чесно кажучи, ця тема ще залишається поки відкритою. І сподіваюся, що сьогодні ми дізнаємось дуже багато цікавого у нашої гості, Шевченко-знавця Надії Наумової, яка написала книжку про портрети Шевченка. Але будемо говорити не тільки про це. Добрий вечір, пані Надія. Добрий вечір всім і вам теж. От розкажіть, що вас привело на Поділля до нас в гості? Я на Поділлі буваю дуже часто. Взагалі, це мій дім Поділля, щоб ви собі знали. То я родом з Летичева. Я часто буваю тут, так. І я думаю, що навіть люди, оце зараз, може, які дивляться, мене знають, надіюсь. Ті, хто зі мною вчився у Летичівській школі, ті, хто тут в Хмельницькому, до кого я приїздила, в школах виступала, часто теж з такими розповідями про Тараса Шевченка. Бо я все своє свідоме життя вже доросле. Присвятила Шевченку? Так, працюю. Так мене привели ноги до музею національного Тараса Шевченка. Я там працювала. І починала такою, знаєте, дівчинкою, молодою. І настільки, знаєте, звиклася з цим. Ну, це, напевно, так. Не звиклася. Це, напевно, все-таки якась велика любов до Тараса Григоровича. Так, ну, ви знаєте, коли так говорять, велика любов, часом ці слова звучать просто так. Знаєте, от так треба любити, так? Так прийнято. От Тараса Шевченка треба любити. Так. Ну, але я скажу так, що я його, звичайно, люблю. Я думаю, що хто не любить Шевченка, той не любить і Україну. Тому що, якщо ти не пройшов це і не перейнявся, то що ж можна говорити? Тому що це справді для нас феномен. Дорогі мої, ми сьогодні не виходимо у світ ні з Тойотою, ні з мобілкою. Нічого не можемо зробити. На жаль. З культури, на жаль, дуже на великий жаль. Ми виходимо, якщо вже виходимо куди-небудь трошки, то ми виходимо з Шевченком і говоримо про його твори, і нас пізнають через Тараса Шевченка. Але це не тільки тому, взагалі, кожну націю, народ пізнають завдяки спочатку через культуру. Це правда. Знаєте, хто там парову машину винайшов, це теж відомо, але не так, наприклад, як Пушкін для Росії, як Міцкевич для Польщі, Шевченко для України, скажімо. Ну, але я не думаю, що саме роллю Шевченка для України він так вас підкорив. Тут щось інакше було. Ні, ну я не скажу, що це підкорив. Розумієте, я зайнялася. Це моя робота, скажімо так. Роботу треба любити. Оце треба. Якщо не любиш роботу, значить не треба тобі тут і бути. Бо навіть, ну, скажімо, є різні роботи. Але треба любити ту, що ти робиш. І я її полюбила, цю роботу. Але тепер я ближче підійду. Так, так, пані Надія, тому що ви все-таки приїхали презентувати свою книжку. Підійду до теми і скажу вам, що ось така книжка, яку я собі так подумала, що я візьму її і видам. Знаєте, ми знаємо Шевченка поета більше. Його вчать в школі, це само собою. Його вчать на пам'ять. І знаєте, коли ті діти талдичать, вибачте мені, що я так скажу, мені 13 минало, я пас ягнята за селом, то навіть не уявляють собі, що це не для дітей написано. Це не для дітей. Вони просто не замислюються. Так, що це доросла людина, яка згадувала своє дитинство. Людина, в якої вже все було багато чого позаду, а дещо ще попереду. Згадала оті свої 13 років. І коли я екскурсії веду для таких дітей, наприклад, в музеї, я їм розказую, ну от вам по скільки років, і кому 13, кажу, ну от є дівчинка, яка вам подобається, так? Там Оксана Коваленко. Але книга моя стосується малярської спадщини Тараса Шевченка. Вона, може, зараз уже більш відома, взагалі, скажімо, впродовж років. Тарас Шевченко виступає як поет, і цей поет – він ніби заступив трошки. Так, Шевченка. Це правда. Але мені здається, художника. Останніми часами якраз більше так, ми говоримо більше про Шевченка-художника. Сам Шевченко в кінці життя підписувався художник Тарас Шевченко. Це була його професія, скажімо так, на яку він вчився. А що тоді було поезія? Поезія – це покликання, так Шевченко казав, божественне призвання.
Але 7 років навчання в Петербурзькій академії художеств у Карла Брюлова – це таки була професія. Треба було брати в руки олівець, треба було брати фарби, треба було вивчати перспективу, композицію. Треба було вивчати композицію, історію, історичні сюжети, знати Біблію, бути грамотною людиною. І теж хочу таку зауважити, що коли Шевченко прийшов в академію, то він не здавав туди екзамени, як зараз дають. Він гарно малював, показав свої малюнки, його беруть. Ніякої літератури, ніяких філософії, незалежних цих оцінок, нічого не було. Але бачили, хлопець вартий теж вчитися. Так ось я зупинилася в своїй книжці, і я вам показую оцей портрет на портретах. І це навіть не стільки портрет, скільки образ селянина. Він його винесла на обложку, тому що довгий час, і навіть донині, ця робота вважається сумнівною. Тобто невідомо, чи її написав справді Шевченко. Чи справді Шевченко? Це олівець. Невеличкий аркуш паперу, де намальовано селянина отакого. Так, і написано «Це мій батько». «Це мій батько» написано. І дивіться, що Шевченко батька свого, коли він малював цю роботу, коли він малював це, то це було десь у Вільно. Він козачок-поміщик Енгельгарта туди потрапляє, і він батька не малює з натури. Це як образ того селянина. Он в тому ж, в тих же поезіях, що вчать в школі, там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. Цей портрет був знайдений в лавці антиквара, десь отак перед світовою війною, першою. Потім він потрапляє до Львова. Нині оцей портрет експонується у Львові. Але... А чому все-таки приписують його? Ви знаєте, я вам скажу, Шевченко. Зразу ж, коли він туди потрапив, і люди, які його купили, в цій книжці все це розказано, бо це детективна історія, треба дуже багато розказувати, і я просто не маю часу на це, зразу ж виявилися скептики, які засумнівали, що це Шевченко. Шевченко не поставив прізвище своє, але скажіть мені, от ми з вами, логічно, зараз подумаємо. У Вільно знаходять малюнок українського селянина типового. Під ним напис «Це мій батько». Що приходить на думку? Ну, так. Шевченко жив у Вільні. Так. Але деякий час цей портрет був Андрія Шептицького. І тут ідеологія наклала свої такі речі. Ага, шевченкознавці радянського періоду ставили його знаком питання. Була проведена на ньому йому експертиза, львівські працювали експерти, реставрація, дивились на нього. Почерк Шевченка. Порівнювали так, як. І в принципі вони згодні, що це Тарас Шевченко. Але у сучасному академічному виданні ця робота стоїть під знаком питання. Сумнівна. А тепер я скажу, якщо ми кажемо… Ваша книжка – це щось таке, я бачу, детективне в результаті. Ну, не зовсім, але тепер дивіться, я спеціально і винесла його на обкладинку, щоб ще раз сказати, бо ми можемо знайти у малюнках Шевченка, начерках, подібні постаті. Він любив оцю шапку зображати, ми бачимо таких же людей. І знаєте, щоб зробити таку підробку в той час, от зробили фальшивку. Ну, можна довести, так. Це в слабо що? Віриться. Ні слави, ні грошей. Для чого? Так, для так, чого? Кому це потрібно? І тому я думаю, що ця робота перша заслуговує на те, що, по-перше, сказати, Шевченко закінчив клас портретного і історичного живопису, а коли він це малював, то він не думав ще і не знав, що він буде вчитися в академії. Так, звичайно. Але йому так хотілося згадати цього батька. І він його намалював, і підписав, і потім десь воно потрапило, десь в якісь руки. І подивіться, скільки років пройшло, а хтось його беріг. Його не викинули просто папірець з якимось селянином. Дідуся він малював свого? То дідуся це вже було малював вже пізніше, тому що дідусь прожив велике життя, і у нас тут є і дідусь Тараса Шевченка. І це просто дідусь цей фрагментарно так показаний у нас, тому що
він зробив його в альбомі. Зовсім така, як замальовочка, замальовочка, такий начерк, навіть, так? Але ми впізнаємо його, цього Івана, ви потім його покажете глядачам, тому що, можливо, зараз я не знайду його. Знаєте, а ми зараз тим часом, режисер якраз покаже нам кілька портретів, і ви нам розповісте, чому саме такі цікаві портрети для вас. Цікаві портрети мені тому, що, знаєте, перед тим, як сказати, ось, що він намалював 150 портретів в своєму житті. Це багато. Ті, що збереглися, і ті, що ми знаємо тільки їх із, знаємо їх тільки по спогадах, наприклад, про те, що Шевченко сам сказав. От ми дідуся знайшли вже, так? От, бачите, який начик. Це в альбомі. Шевченко їде на Україну, але уявляєте, дід прожив більше 100 років. Так. Батьки не дожили, а дід побачив Шевченка, свого внука, художником і поетом. І Шевченко його намалював. Але ось тільки що прийшла на екрані така робота, яка в нас називається «Жінка в ліжку». Знаєте, на кожну роботу можна написати есей і отаку книжку створити по одній роботі. «Жінка в ліжку», мені здається, жінка якраз вона дуже показова, тому що вона не робить таку глянеть Шевченка, що от він якийсь такий цнотливий поет, який думає тільки про високі. Але хто цікавиться, я просто зараз і вам теж кажу, так. Візьміть і прочитайте повість Шевченка «Художник». «Художник». Там виступає така героїня, Паша, молода дівчина, наївна. На квартирі жив Сошенко і Шевченко. Сошенко збирався з нею одружитися нібито. Так там описується від імені Сошенка. А вона була натурницею? Вона була не натурницею, ні. Вона не була натурницею. І справа в тому, що, я вам таке скажу, натурниць в той час не було. Були тільки натурники. В Академію художниць, яким платили гроші. Дівчат на натурниць не брали, а взагалі малювали з таких манекенів. От Катерина Шевченка намальована з манекена. Так, на яку надягається, але обличчя таке намальовано живої людини. Так ось, натурниць не було, але хто вже дуже хотів, то це треба було на якихось таких засадах, приватних. Так, приватних, попросити. Так ось ця дівчина, вона дуже гарно оповідається про неї у повісті «Художник». Шевченко придумує, балетаризує все це і розповідає про те, що нібито він на неї одружився. Там такий дуже нещасливий кінець, тому що художник, герой його, художника, вже написано воно на засланні було, коли Шевченко вже добре знав свій кінець, але він придумав цей. Художник, який одружився, він має дитину, треба заробити гроші, він не може працювати, жінка його вже не пилить, але вже він бачить, що ось що немає, не буде багатства, нічого. І ось закінчує він своє життя в будинку для хворих душевно. І коли друг його приїздить з України, навідує його там, в цьому будинку, а потім після смерті його приходить до вдови, то він каже, що там дуже цікава філософія. І ніхто її не читає і не розуміє, бо повісті цієї ніхто не читає, я розумію. Що коли він з'явився до вдови і попросив, бо він той працював, робив роботу велику, Мадонна, і він запитав, де ця Мадонна, чи може він її забрати, то вдова йому показала, Мадонна служила заплатою, ширмом, які відділяли ліжко від кімнати. І ось вона винесла йому, відірвала цю роботу. І він її сказав, що він скрутив в трубочку ось цю Мадонну і назавжди покинув Петербург і поїхав на Україну. Це, звичайно, дуже цікавий момент, тому що в цьому є весь Шевченко. Він не одружився з цією дівчиною, яку він малював. Хоча, може, і хотілося, хоча, може, там якісь були стосунки певні такі. Він себе уже тоді готував зовсім до іншого. У нього були жінки в житті. Так, але пані Надія, він постійно мріяв про родину, про садочок, про дитину, про дружину. Про дружину, про садочок. Не доля. Бачимо?
наречену. Бачимо. Лекеру Полосмакову. Так, про неї вже зараз багато говорять. Така вона в нас жінка, проста, з народу. І Шевченко, знаєте, що в нього було в житті? Він завжди хотів з цієї жінки, яку він зустрічав, робити ідеал і ставити її вище, ніж вона була. І одним критерієм для нього було те, коли він, а він з цих дівчат учив читати, от він учив читати оцю Шовлішку, він її учив читати. І давав їй книжки потім, пізніше. Він, Кріпак, він її учив читати. І коли вже в нього були інші жінки, то він їм книжки приносив. Тобто він і хотів коли... бути пігмальйоном таким, правда? Так, так. От саме це він хотів. Він хотів її виліпити те, що він її підносив таку, до себе бачив, і ще вище. Так. Але вони всі не тягли на те. І Лекера, оця дівчина, як він сказав, не треба, щоб вона була грамотна, треба, щоб була вона хороша, щира душею. Він завжди хороша. Так говорив. Це, а насправді, коли вийшов його Кобзар, то він від свого імені і від імені Лекери посилав на Україну, і хотів прилучити до патріотичного якогось такого життя, показати щось така дружина. Вона не тягла на тобто, те. Тобто, виходить, у нього ці мрії не сходили з дійсністю, з реальністю, так. Просто ніяк. А коли він помічав, що людина не читала книжок, це було таке з Катериною Піоновою, яку він не малював, але актриса була Нижнього Новгородського театру, ви розумієте, що це ж таке грамотна людина була, мусила ролі вивчати, говорити, а він їй приносив книжки, і коли вона йому повернула нерозрізаними, то він дуже здивувався, і в нього такі зауваження є в повістях російською мовою щось. Не читає. Йому це було дуже боляче. І це йому було боляче. Але повернімося. Не дивно, що він все-таки помер на самоті. Так. Ну не то, що не дивно. Розумієте, це не можна таке сказати. Не дивно, тому що важко зустріти такого. Це була така доля. Якби ця навіть Лекера була трошки, скажімо так, розумнішою і поряднішою, то того Тараса не так важко було трошки. Цікава обманути. Версія. Так, але, так. Але не думаю, але що вона йому цього було не би хотіла, звичайно. Він би довго ще перебував в тому, що він її поставив прямо на п'єдестал. І ви бачите, от я зараз не знаю, там ще покажуть чи ні, як він її малює. Це олівцевий малюнок. Він навіть він її так стрічку робить, що ця стрічка в неї в волосі як корона. Оце волосся, яке вибивається з-під цього, оці вуста такі. Вона не можна сказати, на тих жінок, яких малював Шевченко, не можна сказати, знаєте, повністю, що вони красуні. Так, да, це правда. Але він міг таку надати ось такий образ, оцей, що ви, як ви говорили, романтичний. Так, а ще, ось бачите, дві жінки, ми можемо бачити, хитрі зачіски були. Як одягались, подивіться, ніякого декольте. Ось накинутий шарф, і от тій дівчині в ліжку, ми бачимо, що вона то напівоголена, і ми розуміємо, що вона в ліжку лежала, роздягнена. Але він накидає її на руки щось, вона ставить руки перед собою. І так, що ми натяком це він все показує, у нього не було таких, знаєте, прямих, ну, якихось інтимних речей. Насправді. Але, пані Надія, у нас вже просто дуже обмаль часу, і так жаль, тому що надзвичайно цікаво для мене. Але ж так, як нас мало часу, то я скажу. Ви уявляєте, що це галерея портретів, які включають отого батька, отого діда Кріпака, оцих жінок, яких він зустрічав, і невинних дівчат, і молодих, в їхніх платтях, як вони наречені. І от таких зараз людей, режисер нам показала портрет людей. Грібінки. Портрет Грибінки, портрет Гулака Артемовського, наприклад, який не розшуканий, портрет великого актора Михайла Щепкіна, російського, і друга Шевченка, портрет великого актора Айри Олдріджа, мені чорного. Дуже, перед ефіром ми з вами говорили про те, і надзвичайно мені цікавою видалась та версія про те, що коли Шевченко, я так розумію, правда, був на виставі, побачив Олдріджа, який читав Макбета англійською, а вся група її промовляла німецькою, і весь зал плакав, правда? Так, Шевченко так себе вів, розказують в ложі, він так... Ну, хлопав, він так радів, а потім пішов туди в гримерну
і обнімав Айру Олріджа, а потім вони потоваришували. І разом Айра Олріджа йому наспівав ті негритянські пісні, Шевченко своє співав і запросив його до себе в майстерню, бо в майстерні Шевченка в Петербурзі виконаний той відомий портрет Айри Олріджа. Але він зберігся? Він зберігся. До речі, всі портрети, більшість їх все-таки збереглося. І ось ви уявляєте, як вони до нас прийшли. Ці портрети люди берегли. І вже не ті люди, яким бо Шевченко їх роздавав, дарував, він робив просто так, він не складав колекції своїх робіт. І знаєте, вже нащадки ці портрети проносили. На звороті кожного портрета, крім того, якщо є автограф Шевченко, такий-то рік, а є такі портрети, де немає автографа, коли не можна було йому підписуватися, то нащадки на звороті писали цей портрет мого дідуся, чи там моєї бабусі, чи там того і того, зроблений був Тарасом Шевченком. І вони дійшли до нас. Уявляєте, що хто коли займався цими портретами, вони дійшли, всі сьогодні сконцентровані у музеї Тараса Шевченка. Пані Надія, дуже дякую за розмову, вона надзвичайно була цікава. А всім вам, шановні хмельничани і подоляни, і волиняни, кажу, бережімо своє, так як берегли портрети Тараса Григоровича Шевченка, так? Так. Ця книжка невеликим тиражем вийшла, але ви можете з нею знайомитися в Народному домі. Бо я залишаю так. І вона друкувалась тут, у Хмельницькому. Самі розумієте, чому? Щоб була дешевшою. Ой. Тому що в столиці дорого друкувати. Бачите, от слава Хмельницькому. Так, правда? Звичайно. На цій позитивній ноті і завершимо. До побачення.